Значить так, близько 15 години 30 хвилин сьогодні на пункт централізованого спостереження Центру технічної охорони ВДСУ в Волинській області надійшов сигнал про спрацювання тривожної сигналізації з приватного будинку, який знаходиться в місті Луцьку по вулиці Теремінській, 48А. Для встановлення причин спрацювання сигналізації негайно на місце події було направлено наряд групи затримання, які по прибуттю на об'єкт виявили на будинку двох невідомих осіб і завдяки злагодженим діям наряду в подальшому їх було затримано. На місце події викликана слідчо-оперативна група Луцького міського відділу. Невідомих осіб безпосередньо нарядом було виявлено всередині будинку, які в подальшому завдяки діям наряду були затримані. Надійшов мені дзвінок на мобільний телефон, що спрацювала сигналізація від чергового диспетчера Державної служби охорони. Відповідно, я з'явився сюди на об'єкт. Ну і тут виявилося, що двоє людей вирішили піднаживитися. Їх затримали, зараз перебувають в машинах, проводяться слідчі дії. Зараз оцінити важко, але є пошкодження дверей фактично вхідних. А далі треба буде вже оглядати по місцю. Хочеться висловити подяку Державній службі охорони. Ми співпрацюємо з ними вже, напевно, 3 роки. Ми тут поки що не проживаємо, але вже на всяк випадок, коли пішла там система опалення, ми вирішили це все встановити. І працюємо, як то кажуть, нормально. Ми платимо, свої зобов'язання виконуємо. Відповідно, виконуємо свої зобов'язання ДСО. Є наглядний приклад. Це не перший раз, що вони виїжджають, у нас вже було разів 6, але таких явних ознак і спроб не було, тобто на профілактику працює ефективно. Заліз в хату, що не видно. Я взагалі нічого не хочу говорити. Я ж говорю, що заліз, значить як я тут з'явився, якщо я тут. Залізли, вон, бачите, залізли в квартиру, блін. Що там, ніхто ж не знає, що там. От і все. Тобто то, що було, то і забрали би? Нічого ми ще не забрали. Ми не встигли навіть туди залізти. А з якої? Як, залізли, блін. А з якою метою залазили? Мета, блін, щось поцупити. Я не буду давати інтерв'ю. Що ви робите? Попався на крадіжці. Що? Попався на крадіжці. На якій крадіжці? Квартирній. Все, не треба інтерв'ю. Тож по просьбі, правда, не хочу я давати, не треба. Пожалуйста.